Парасоля найближчим часом закарпатцям не знадобиться. Синоптики прогнозують на найближчі 10 днів суху та сонячну погоду. За єдиним виключенням, на півдні регіону та, ймовірно, на сході незначні опади таки будуть. Зливового характеру з грозами. Поки що без граду, не прогнозуємо граду, але опади, скажімо, інтенсивні. Кількість опадів невелика. Очікуємо без якихось там високих підняттів рівнів води. Пройдуть вони до вечора. Синоптики також прогнозують зниження температури. Вдень стовпчики термометрів покажуть не більше 25 градусів вище нуля, а вночі максимум сягне 10-15 градусів. Але така прохолода протримається недовго. Вже починаючи з понеділка, ми знову очікуємо підвищення температур до плюс 28-29 на рівнині, і вона теж протримається десь приблизно 3 дні. Тобто вже в другій половині наступного тижня знову ж таки можна очікувати надходження прохолодної повітряної маси. На початку червня синоптики вже зафіксували рекордні температурні показники. Зокрема, друга декада місяця виявилася найтеплішою. 16 червня 33 градуси тепла було в Берегові, 33,6 у Хусті та 33,3 в Ужгороді. Попередня найвища температура в обласному центрі протрималася 55 років. Нинішній показник виявився більшим на 1,2 градуси.